У заході «Connect Forum громади та влади» взяли участь близько 130 представників громадських організацій, обласної та міської влади. Цей форум – це не політична подія, не агітаційна, це те, на що, я думаю, чекали і представники влади, і представники громадських організацій. Це платформа для нетворкінгу, для того, щоб поспілкуватися неформально. Якщо ми будемо працювати разом, це буде зробити набагато ефективніше, швидше, цікавіше і зручніше в процесі. Під час заходу відбулися лекції, майстер-класи, обговорення питань співпраці громадського суспільства з владними інституціями, створення різнобічних коаліцій тощо. Консультантка з питань управління в громадському секторі Марія Насєткіна провела лекцію з ефективного партнерства для суспільних змін. Лекторка зазначає, ефективна співпраця між владою і громадськими організаціями можлива. Для того, щоб це відбувалося, потрібно зробити дуже конкретні кроки. Один із кроків, який дуже часто пропускають, це домовлятися на березі про правила і про подальшу співпрацю. Тобто ми часто просто пропускаємо цей пункт, захоплюємося так ідеєю якоюсь, а потім виникають купа проблем і конфліктів. Саме через це я підкреслюю, що потрібно сідати, говорити, домовлятися. І, звичайно, ефективне партнерство можна побудувати лише тоді, коли обидві сторони хочуть і прагнуть цих змін і хочуть докладати зусиль для того, щоб це все відбувалося. Форум об'єднав активістів і співробітників владних структур із Запоріжжя, Мелітополя, Бердянська, Херсона та Скадовська. Учасники форуму поділились із журналістами Суспільного власним досвідом співпраці з владою. Це нагадує биттям головою о стелю. Ну, реально, я особисто пам'ятаю, як приклад, у нас позавчора, по-моєму, підписала нарешті міська рада меморандум молодіжної ради. Я на моїй пам'яті десь роки три, мабуть, на кожному з громадських слухань ми як мантру повторювали. І це таке, що і про молодіжний центр було, і про дорадчі комітети, там, ну, і таке інше. Наша громадська організація існує ще з 2010 року. Саме за ініціативи молоді з інвалідністю Херсонської громади ми вирішили об'єднатись в громаду, громадську організацію з тим, щоб захищати, представляти інтереси саме такої незахищеної верстви населення, як люди з інвалідністю. Звичайно, більшість питань вирішується, знаєте, так більш, як це називається, більше відбувається на папері, декларативно. А мені хотілося б, щоб це більш було практично. Окрім цього, на форумі організували конкурс мікрогрантів на спільний проєкт між профільним департаментом чи установою, комунальним закладом та громадською організацією або ініціативою. В ньому могли взяти участь проєкти організацій-учасниць з трьох міст – Запоріжжя, Мелітополя та Бердянська. Приміром, голова громадської організації «Крок до людей» Ольга Говоруха хоче започаткувати навчальні сесії з культури домовляння для адміністраторів, людей, що перебувають у конфліктному стані, та внутрішньо переміщених осіб. Мені здається, що дуже великий такий аспект пов'язаний з напруженістю, яка є. Вона є і з епідеміологічною ситуацією. Я так думаю, що конфліктність, вона ще себе якось продемонструвала в тому питанні, коли ми були ізольовані, навіть в родині, да, в такому маленькому суспільстві. Ми хочемо зробити це як популяризацію таку безкоштовну, але ми зараз замислюємось над тим, чи буде це онлайн, офлайн, поглядаючи на ситуацію, яка складається. 10 ініціатив, що переможуть у конкурсі мікрогрантів, у подальшому отримують фінансову підтримку, а це до 10 тисяч гривень кожен. Дар'я Пасічник, Владислав Клещук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.